Хей, всім привіт! Мене звуть Катя, я відеоблогер та співачка. І сьогодні я покажу вам, як завжди, 5 лайфхаків, які ви можете зробити за допомогою звичайних канцелярських скріпок. Поїхали! Розгинаємо кінчик скріпки. Беремо ножиці і надрізаємо його, але так, щоб він не відвалився. А тепер можна використовувати цей прилад для телефону, якщо ви не можете дістати сім-карту. Розгинаємо перпендикулярно скріпку. Край трішки згинаємо. І тепер у нас є безкоштовна підставка для телефону, і можна дивитися фільми чи серіали, не тримаючи телефону. Розгинаємо кінчик скріпки, приклеюємо декоративний скотч і обрізаємо його так, щоб вийшов прямокутний трикутник. І все, тепер у вас є закладинки, які мені нагадують флаєра. Якщо у вас відвалилася собачка, а нової чи запасної немає, то використовуйте звичайну скріпку. Просто протягніть її через кільце. Так, це дуже швидко, але признаюся, що це дійсно трішки незручно. Ну, а тепер удосконалений лайфхак від попереднього. Протягніть через ще одне кільце скріпку, навіть якщо там вже є собачка. І тепер можна легко скріпити 2 скріпки. І так ніякий крадій не пролізе в ваш рюкзак. На цьому все. Я сподіваюся, що мої лайфхаки допомогли вам і ви будете їх використовувати. Підписуйтесь на мій канал на YouTube та на мій Instagram. І до нових зустрічей! Па-па!